Тут вносяться зміни в пункт 12. Я хотів би спитатися, чи прем'єр-міністр повідомлений, що до доходу людей буде враховуватися дохід від земельної частки і паїв. Тому що це дуже болюче питання. І я думаю, що всі повинні віддати собі належне, який ми отримуємо зараз удар, коли людям, селянам, ми всім говоримо, що тарифи піднімаємо і держава потурбується про бідних людей. Це дуже болюче політичне питання. І я тому звертаю на вас вашу увагу, якщо ви все рівно це знаєте, що тут є такий пункт, то я хотів би звернутися до своїх колег по партії від Народного фронту і попросити дуже зважено віднестися до цього питання. Дякую. Андрій Володимирович, я дякую вам. Насправді ця норма є незмінною. І в минулому, і зараз вона залишається такою, як є, як загальний дохід цієї частки. Ми доходи від земельних паїв не включали до доходу. Завжди було включено. Не включалися. Єдине, коли вони не включалися, це в першому кварталі для невеликої групи, тобто для 95% селян вони включаються, а для п'яти, які не подавали відповідні заяви в першому кварталі, не включалися. Тобто на сьогоднішній день вони знаходяться не в рівних умовах. 95% враховуються, а в п'яти ні, саме із-за того, що вони подавали заяву просто в певний період. Тому але в даному випадку збільшення не відбувається. Але ви, напевно, пропустили, Андрій Володимирович, шановний. Ми збільшили зараз допомогу, підтримку на придбання твердого палива для селян на 1000 гривень. Тобто було 3000, а стане 4000 гривень. Тобто фактично на дохід людей, на сплату це ніяким чином не відзначиться. Навіть я би сказав, що у людей буде зараз більше грошей і на тверде паливо в тому числі. Тому і на суму субсидій теж це ніяк не відзначиться. Це дуже правильно, але ви знаєте, Володимир Борисович, у нас в Україні ложка дьогтю портить бочку меду. Ми робимо добрі справи, це все піднімаємо, люди вдячні, а потім один раз щось зробимо не так і отримуємо від цих ваших любимих популістів справедливу критику.